Естетика Крістіан Діор поступово уходить в минуле. Це стало видно на тижні моди в Парижі, де модний будинок представив колекцію «Весна-літо», темою якої стали квіти і жіночість. При цьому багато критиків відзначили, що від властивої бренду елегантності та класики не залишилося практично нічого. Дизайнер деконструював традиційні жакети і топи Діор, надавши їм зовсім інший вигляд. Крім цього, він додав до вбрання шорти і спідниці з квітковими принтами, що також не властиво стилю модного будинку. Ще одна відмінність – велика кількість логотипів, слоганів і символів, які ніколи не використовував Діор, однак які особливо полюбляє сам дизайнер. Хіба мода – це не щось нове кожен сезон? Тобто тут порівнювати не можна? Завершився показ парадом моделей в сукнях зі спідницями сіріблястого кольору. Серед іменитих гостей заходу були тайська принцеса Сіріванараві Наріратана, а також супермоделі Наталія Водянова і Естель Лефебюр.